Здай кров, врятуй життя. Біржа благодійності «Добродій» на один день перетворить звичайний банк на банк крові. Акція відбудеться 15 грудня за адресою Троїцька площа 2. Прийматимуть охочих з 9 ранку до 13. Медики радять майбутнім донорам перевірити, чи є протипоказання, а також підготуватися, не їсти напередодні важку їжу, не вживати алкоголь, не курити. Із собою необхідно мати паспорт та код, також обов'язкова реєстрація. Посилання на онлайн-форму ви зараз бачите на ваших екранах. Знайти її можна і на сайті біржі благодійності «Добродій». Сдача крові – это очень актуальный вопрос, потому что даже по нашим подопечным с онкологии это очень видно, потому что когда нужна кровь и ее нету, это очень острый вопрос. На один день здание банка «Конкорд» превратится в маленькую донорскую станцию, то есть там будут проверять сразу людей, может прийти любой человек подготовленный. По истечению процесса каждый получит шоколадку и гранатовый сок.